Я в кіпаролі говорити не буду. Добре, не розказуй. Привіт, по-перше. Мене звати... Прекрасна жінка. Привіт, мене звати Міла. І прізвище моє Родіна. І на цьому проєкті я буду другим режисером, а також режисером з планування. І з проєктом я знайома досить давно, ще рівно з того дня, коли Яніна виставила свій пост, ну, власне, зізнання всьому суспільству. В цей проєкт вже в реалі, ну, власне, фізично потрапила сьогодні, а теоретично потрапила 2 дні тому. Так, це був приємний сюрприз. Да, станом на сьогодні я можу дійсно сказати, що цей проєкт авантюрний, причому навіть не на 100%, а на 110%. Нічого важкого в цьому немає. Ну, коли це приємно і коли тема тебе затягує, то взагалі нічого важкого немає. Команду ще поки всю не знаю, але з тих, що знаю, я зараз дивлюсь, як у нас відбувається підготовка. Це люди свої справи, люди, які хворіють кіно. Я люблю таких людей. І подумала, блін, клас, було б класно, якби він мене туди запросив, ну, власне, так і сталося.